между мною и мною, между я и я, между мозгом и мозгом, между нельзя и нельзя, между телом и телом. Я умираю, живя. Что же мне делать? Что же вернее, страсть? Что же сильнее, чувство? Что же нужнее, правда? Что же спасительней, ложь? В мыслях противоречивых утопаю. В чем же решение? В терпении? Как же мне быть? Любить. Наша земля, наша Черкащина славиться видатними людьми. Сьогодні ми розкажемо вам про одного із них. Юрій Маріновський – наш земляк, відомий історик та просто гарна людина. Це надзвичайно добра, талановита і розумна особистість. Свого видатного учня пам'ятають і в рідній Черкаській 17-й школі. Сьогодні тут розповідають про його внесок в історичну науку. Це тиждень літератури. І саме в цей тиждень ми зібралися з вами, щоб ще раз доторкнутися до його величності слова. Слова, яке мовив Юрій Мариновський. Цікава, незвичайної долі людина. Приклад для нас всіх. Приклад мужності, життєлюбності, витримки. І гарту. Ви знаєте, готуючи сьогоднішній захід, мені дуже хотілося б, щоб тут були всі 1900 учнів нашої школи. Але випало бути вам. Тому дуже хочеться, щоб ви понесли в учнівські колективи все те, що ви сьогодні почуєте. У стінах 17-ї школи ні на день не забувають про свого талановитого учня і той важливий вклад, який він робить у історичну і краєзнавчу науку нашої Черкащини. Він ходив цими коридорами, він навчався в тих аудиторіях, де зараз навчаєтесь ви. Ці стіни пам'ятають його, як і вас, колись теж учнів нашої школи. Вас ще, може, й не було, а школа була. І в ній навчався Юрій Мариновський. Навчався сумлінно, дуже полюбляв історію. Але найбільше мріяв стати офіцером. Це була його ще дитяча мрія. І вона збулася. Коли він закінчив школу, він успішно вступає до Донецького вищого політичного училища, при цьому проявивши глибокі знання і прекрасну фізичну підготовку. Родина пишалася ним, а вчителі не могли нарадуватися, який же він молодець. Проте доля – річ складна, і ти ніколи не знаєш, що у неї на думці. Інколи вона не питає тебе, чи хочеш ти її такою, чи ні. Власне, так сталося і з Юрієм. І ось тут мені захотілося би прочитати слова із статті, написаної, до речі, нашою гостю, ми їй дамо слово ще, перед тим, як більше і глибше вас познайомити з цим. Іспокон віков люди діляться на тих, хто радується житті, і тих, хто вічно жалується. У последних даже самые незначительные сложности вызывают растерянность и постоянный скулёж. Другие воспринимают мир более солнечно, даже когда небо закрыто тяжелыми тучами. Но порою жизнь посылает такие испытания, выдержать которые дано не каждому. Их преодолевают только сильные духом. Причем сила духа, поверьте, понятие, невозрастное. Тобто сьогодні мова піде про людину сильну духом. І я продовжу вас знайомити з цією статтею. Йому було всього 19 лет, когда жестокий злом судьби разрушил все мечты, планы, надежды молодого курсанта Донецкого высшего военно-политического училища. Без пяти минут офицера. Он хотел стать военным, и каждый день учебы приближал его к поставленной цели. Умный, спокойный, деловой, курсантик.
мечта многих дівчонок. Портрет його якраз перед вами. Завітали на захід і друзі пана Мариновського, з якими він разом творив свої книги. Кожен, хто його знає, захоплюється ним як людиною. Найбільше товариші просили школярів не ставитися до особистості Мариновського, як до ще одного історика з книжки. Мені б менше всього хотілося, щоб от сьогоднішня зустріча, сьогоднішній розказ, він був для вас просто якоюсь очередною інформацією, яку ви забудете, покинув цю аудиторію. Може бути, некоторі із вас забудуть. Мне бы меньше всего этого хотелось, потому что, вы знаете, сегодня рассказ идет действительно о человеке неординарном, очень сильном человеке, сильным духом, честным, порядочным, умным. Проте пані Інна наголосила й на тому, що не варто представляти Юрія як ідола, бо він проста людина з важкою долею і великим бажанням жити і працювати на благо. Ви знаєте, много лет назад я була немного старше вас, коли прийшла працювати в бібліотеку, і телефонної трубки вперше услышала приятний мужський голос. Він заказував літературу, ми з ним розговорились, він шутив, дуже заразительно сміявся. Рассказывал анекдоты, как-то искренне, неподдельно интересовался твоими делами, делами в коллективе. И так продолжалось несколько месяцев. Я была в восторге от своего нового такого вот друга. И вдруг я узнаю, я даже не сразу это узнала, узнаю о том, что это лежачий человек, что это инвалид первой группы. Вы знаете, у меня был шок. Это было просто невозможно в это поверить. Настолько он жизнелюбивый. Это просто фейерверк эмоций. Это фейерверк позитива. Он нас всех поддерживал в наших горестях. А сам он вот находил в себе вот эти человеческие силы, слова, чтобы поддержать кого-то. Хотя ему, конечно, очень тяжело и... Я говорю, многие даже не знали об этом его положении. Про Юрія Мариновського ще кажуть, що він та людина, яка кинула виклик долі і багато в чому її перемогла. І свидетельство тому, вот то творческий его багаж, который мы сегодня вам принесли, и они есть у вас в библиотеке. Вот это я поняла, да. Юрий Ефимович подарил это в библиотеке своей родной школы. А началось все, как уже говорила и Тамара Андреевна, и в фильме вы уже немножко услышали, в 1977 году, когда уже в новой своей ипостаси, не офицером, а дипломированным историком, Юрий Мариновский начинает свою судьбу с нуля. Видатний черкаський краєзнавець та історик Юрій Мариновський ніколи не цурався роботи, навіть важкої. Йому завжди цікаво розповідати у своїх книгах про малорозроблені історичні теми, над якими він старанно працює і таким чином поповнює наукову скарбничку. Починається, ви знаєте, це теж черта характеру, від в кінцевому счеті судьба – це характер. Починається каждодневне, дуже кропотливе. Очень нудная, скрупулезная работа по поиску литературы, по набору литературы, источников. И он ищет свои темы, темы, которые заинтересовали бы и тех людей, которые будут читать эти статьи, эти книги, и его самого в первую очередь. И вот это тоже характерная черта Юры. Он всегда берется за самые малоразработанные темы, за неудобные темы, о которых даже, вот, знаете, не принято было какое-то время говорить. И, наверное, вот исходя из этого, у него формируется его кредо историка. Он говорит так, в предисловии к одной из книг он напишет: «Нет плохой или хорошей истории, есть правда, тяжелая и радостная, кровавая и счастливая». И вот это свое профессиональное кредо он пронесет через всю свою поисковую работу.
саме він ввів таке поняття, як екологічна історія в наукову лексику. Адже просто історію можуть писати по-різному, з різних ракурсів, кожен бажаючий, бо у кожного своя правда. А от справжню очищену від брехні – ні. Ми взагалі екологію привикли зв'язувати з чим? З природою, да? Вот. Природа, экология природы. Оказывается, есть экология истории, она должна быть. Потому что история тоже нуждается в очищении. Історик Мариновський присвячує велику увагу першоджерелам, оскільки працює із дуже древніми. Інколи йому навіть доводиться реанімувати їх. Після того в кожному знайде родзинку і використає її у своїй книзі. Школярам представили багато книг із добірки історика, та найголовніше – ось ця, бо перша. Книга уже поступок. 90-й год, ще Совєтський Союз, совершенно атеїстическое государство. І перша Юрина книга – це Матронинський Троїцький монастир. До цього були публікації, він пробував проби пера, у нього були в различних журналах. Спочатку в местной прессе, потом его статьи берут уже киевские журналы, очень солидные журналы, такие как Украинский исторический журнал, Архивы Украины, Наука и Суспильство и другие. И вот первая книжечка, она рассказывает о многовековой истории Матронинского монастыря на Чигиринщине. Может быть, кто-то из вас там уже был, а если не были, побывайте, очень интересная обитель православная. Книги черкасця Юрія Мариновського дають відповідь на багато складних історичних питань. Це ще раз доводить, що його праця не марна. Завітала на захід і друг видавець, яка також розповіла багато цікавих фактів про пана Юрія. І ось всі книжки, які ви бачите, видавались майже всі в нашому видавництві. Із Юрієм Єхимовичем ми познайомилися 15 років тому, коли почали працювати над книжкою «Монастирі». І тоді ще в той час комп'ютера в нього не було. І він писав це все вручну, і ми з ним зустрічалися, і це набирали в комп'ютері. Чи я хочу сказати, про цю людину не сказали, що наскільки він талановитий в усьому, що вже він був не дуже молодий, щоб і це для нього було зовсім нове, коли появились комп'ютери. Він сам навчився набирати тексти, і не просто набирати. Його всі книжки майже з таблицями, і з складними таблицями. І зараз він ці всі книги, останню книжку, яку ми видали, «Гулаки», він набрав її всю сам, всі таблиці, все там було набрано, і скрупульозно було набрано. Ви якщо відкрити і подивитися, які там таблиці, з якими там значками, скільки їх там, то ви зрозумієте, наскільки це важко, бо ви вже, як і математичні тут є класи, ви знаєте, наскільки це складно набирати. Для того, аби видавати книги, Юрій Мариновський навчився користуватися комп'ютером і складними програмами для створення графіків і таблиць. Він завжди контролює процес видавництва і пропонує своє бачення тієї чи іншої книги. Всі книжки в такому складному твердому переплетенні, щоб вони жили дуже довго, майже вічно, вшиті нитками. Тому ми дуже раді, що всі книжки, які видані Юрієм Єхимовичем, майже всі в нашому видавництві, вони мають такий вигляд. Ну, я не буду затримувати вашу увагу і скажу, що книжки не тільки, от хочеться що сказати, що коли людина талановита, то талановита в усьому. Він історик. Він і поет, дуже гарний поет, він і як друг дуже гарний. Він навчає навіть нас, які ми його з любим питанням до нього звернемося, хоч це і творчості, хоч це і життєвих таких ситуацій, і навіть ті самі архівні матеріали навчив працювати з архівами мене, наприклад, він. Я вперше в нього побачила ці папки із старими листочками. Ви, коли буде можливість, хай підіть в музей, в архів і подивіться, великі папки, 300-річні, 17-18 століття, старі листочки, там легенько їх пронумерували, з такими сургучними печатками, з такими нитками. Наскільки це цікаво, але дуже важко читати. От він мене навчив, як правильно з ними працювати, як правильно їх читати і так далі. Тому побажаємо здоров'я Юрію Юхимовичу, його сім'ї, а вам бажаю творчих наснаги і всього вам доброго на вашому шляху. Звичайно, премії, нагороди і визнання стали можливим завдяки безмежній підтримці сім'ї. І якби давали би орден мужності сім'ям, то серед перших номінантів була б і сім'я Мариновських. Мамі його майже 90 років. І всі 43 роки вона
ну, не відходить від ліжка свого сина. Вона вартовий біля нього, ділиться його радощами і його турботами, намагається зв'язати його з усім світом. Хочу сказати ще і про брата Володимира, до речі, теж випускника нашої школи, який зараз на себе взяв всю відповідальність за цю родину. Він і за тата, він і за сина, він і за брата. Учні не лише знайомились із видатним випускником їхньої школи, а також підготували свої виступи до заходу. Мене приживило при житті оставити. Ответи в вопросах: зачем, для чего, кому это надо, а где милосердие и человечность в дороге без правил. И так все по кругу, без цели и смысла, ограда из ада. Не тело, не тело, а душу распяли, но тело болит, а душа кровоточит. Одно от другого насильно оттяли, но криком одним воет каждый кусочек. Надежда умирает последней. Миллионы раз мы слышали эти слова и до сих пор не понимаем, что после нас надежда умирает. По мне, уж лучше до упора бейся. Иного не дано, пока живешь, надеясь. Устал, устал, но жизнь-то есть. И утро ждешь, и веришь в чудо. А вдруг не будет весть? Не будет, как бы страх, ему откуда? Внутри меня мир, который спасает от шага назад, от неверия, боли. Он парашют, кислородная маска, трюк альпинистский в испытаниях долей. Мне повезло, что он существует, как щиток пулеметный и бронежилет. Предохраняет моя подстраховка, жизнь лотерея, и он мой билет. Юрій Єфимович, хоча й не зміг бути присутнім на заході, та все ж подякував усім. Треба жити. Якось треба жити. Усі, кому доводиться працювати з Юрієм Єфимовичем, завжди говорять про нього тільки гарне. Початок 80-х, середина, якось козацтво замовчувалось. Не було достатньо відомостей про них, книг, якихось нових досліджень. І вже в кінці 80-х з'явилися перші дослідження, такі найбільш глибокі, Юрія Мариновського, якого я знала ще раніше, але ось коли я вже прочитала його дослідження про герб міста Черкаси, про походження назви міста Черкаси, особливо коли вийшла перша така гарна книжка про наш Мотронинський монастир, все це було на архівному матеріалі, на таких глибоких дослідженнях з інших джерел. І коли вже вийшли такі публікації, дуже солідні, в археологічному збірнику Академії наук України Інституту історії, звичайно, це ще раз підтверджувало історик, який дійсно може подати історію рідного краю, а всі публікації були присвячені саме Черкащині. І це настільки було потрібно тоді, це було, знаєте, як ковток такої живої води, саме тоді, в період перебудови, вже в 90-х роках, в 91-х і далі, ми вже могли дійсно приторкнутися до історії. І Юрій Мариновський, він дуже глибокий, от сам в своїх дослідженнях, в своїх думках, в своїй розмові. З ним дуже цікаво було спілкуватися. Ну, по-перше, гумор у всьому, ставлені до світу, до життя. Це, я вам скажу так, знаєте, надихає, ми інколи бігаємо, про щось дуже задумуємося, заглиблюємося, якісь свої проблеми, а напевно треба відкриватися світу, так як відкривається і сьогодні Юрій Мариновський своїми дослідженнями, своїми книгами новими. І з іншої сторони, от відчувається ота військова струночка, зосереджений, цілеспрямований. А дослідником може бути не кожен,
Адже для того, щоб написати навіть невелику статтю, йому потрібно було сотні справ передивитися з нашого черкаського архіву. Була в мене можливість з київського архіву також документи деякі йому передавати. Для того, щоб все нові і нові відомості про Черкащину, про козацтво. Я б хотіла звернутися сьогодні в першу чергу до молоді, до наших студентів. Немає такого дослідження, немає такої книги, яку б не потрібно було сьогодні прочитати всім. Тому що все на джерелах, все дуже науково описано, доступно, з ілюстраціями, на основі архівних матеріалів. І все це дуже високо оцінено, як бачимо, на рівні Академії наук України і дуже високо оцінено за кордоном багатьма істориками. І я вважаю, що сьогодні Юрій Мариновський – це наш сучасник, який нещодавно дослідив, наприклад, рід гулаків. Про нього ми взагалі дуже мало знали, про цей рід, але ж саме він прославив Черкащину. І вважаю, що такі дослідження, вони повинні бути в основі і дипломних робіт, і курсових робіт, і стати якби основою для майбутніх аспірантів, докторантів, всіх тих, хто цікавиться, любить історію рідного краю. Юрія Мариновського цінують як досвідченого фахівця. Він завжди є прикладом для своїх молодших колег, адже своєю наполегливою працею і її якістю він розширює знання всіх спраглих до науки. Юрій Юхимович обрав надзвичайно, це я як фахівець говорю, надзвичайно трудомістку галузь дослідницької роботи. Це дослідження історії, церковної історії. Тут долі, вимислу якоїсь, ну, практично немає місця, все будується на документах, на архівах, а ці документи, вони не лежать на поверхні, їх треба шукати. Ну, і друга, не менш, а можливо, і більш така трудомістка, такий напрямок – це генеалогія. Тобто встановлення життя, діяльності, відслідковування родоводу тих чи інших осіб. Аби світ побачив стільки ґрунтовних праць, Юрій Єфимович працював не один архівний документ, не два десятки і навіть не три. Я не перебільшу такої статистики, ну, можливо, Юрій Юхимович веде таку статистику, ну, це однозначно, що лік іде не на сотні, а на тисячі документів, ним опрацьованих для того, щоб знайти оці крупиці, з яких вибудувати життя, ну, генеалогічне дерево от тих чи інших людей. Ну, його творчий добуток, він є надбанням усіх нас, він допомагає студентам і викладачам, ну і всім, хто цікавиться історією рідного краю. Ну, можна говорити про черкаську минувшину. Це теж збірник документів і матеріалів з історії Черкащини. Це не якісь використані, чиїсь там узагальні напрацювання, а це іменно підібрані, от, причому грамотно, за всіма правилами археографії, от, підібрані матеріали з історії Черкащини. Юрій Мариновський був одним із перших номінантів на обласну краєзнавчу премію імені Максимовича за книгу «Історія православних монастирів». А от у 2015 році став стипендіатом премії у галузі культури та мистецтва за його діяльність. Його здобутки, творчі наукові напрацювання пошановані ще в 1998 році обласною краєзнавчою премією. Тоді вона називалась краєзнавчо-літературна імені Михайла Максимовича. Він один із перших, бо премія заснована в 94-му році. Ну, ми підтримуємо з ним, ну, я особисто, мені приємно, ну, часу так не завжди вистачає на все. Ведемо такі цікаві розмови от, над краєзнавчі теми, ну, і взагалі. Цього року ми подали, обласна організація Національної спілки краєзнавців
подала, порушила клопотання про присудження йому стипендії. Є в нас в області щорічна така стипендія на 2016 рік у галузі культури і мистецтва. Якраз його напрацювання, хай хоч ця така, ну, не знаю, які там зараз будуть суми визначатися, ну, хоч якась буде підтримка матеріальна, тому що він, як автор оцих усіх книг, ніколи от не отримав ніяких ні гонорарів, нічого. Навпаки, він шукав, хто б допоміг. От, ну, і ми вдячні тим людям, які допомагали йому.